Судове засідання розпочалося о 14:30. На ньому присутні четверо обвинувачених у побитті Віталія Ващенка, їхні адвокати, прокурор, а також вдова Наталія Ващенко разом із захисником. Прокурор Леонід Бучковський зачитав дані, які суду надали оператори мобільного зв'язку. Серед них мобільні номери, які, ймовірно, належать чотирьом підсудним. Часу з 10-ї години вказане підтверджує належність мобільних телефонів обвинуваченим, підтверджує те, що вказані телефони здійснювали з'єднання під час готування і безпосередньо заподіяння смерті Ващенку в Кременецькому районі, підтверджує координацію дій вказаних учасників і підтверджує інші обставини, які інкримінуються обвинуваченим. Захисник обвинуваченого Олександра Закутнього Сергій Чернов прокоментував надані прокурором докази. Це виходить, що можна в якомусь районі вибрати за певний проміжок часу всі дзвінки, які відбувалися з телефонів з зміненим імей-кодом. І таким теоретично, таким пошуком можна знайти якісь в Тернополі, якісь в Кременці і підв'язати їх від будь-яку особу, при тому, що самої сім-карточки у нас немає. А тому, ваша честь, ну, в цілому цю інформацію, ну, сам по собі документ, він не відповідає вимогам. Я вважаю, що ця інформація не може братися судом до уваги. Адвокат обвинуваченого Максима Кондратенка Тарас Строцень попросив суд не вносити надані прокурором матеріали до справи. Прошу суд відносити цього доказу критично, тому що в нас не підтверджено, що сім-карти належали обвинуваченим, хто кому це методом підбору, методом моделювання зроблено підбір цих телефонів, просто методом підстановки. І от скажемо, цей тому, цей тому, цей тому. Тому прошу цей доказ не враховувати, відноситись до нього критично. Адвокат обвинуваченого Станіслава Бабенка Ірина Жеребецька прокоментувала озвучені докази так. Коли сторона обвинувачення оголошувала дану інформацію, було застосовано таке поняття, як ймовірно, такий номер використовувався такою особою. Тобто ймовірність не може ґрунтуватися, обвинувачення в кримінальному провадженні не може ґрунтуватися на якійсь ймовірності. Також свою думку суду висловив один з обвинувачених. Обвинувачення ґрунтується на словах, цитую, знав про якийсь план, Кондратенка цим переконав. Чим це підтверджує? Вашу особисту думку? Матеріали, які надав суду прокурор Леонід Бучковський, долучили до справи. Під час засідання суд також переглянув відео з камер спостереження, на яких був один з обвинувачених – Олексій Цимбалюк. Засідання тривало 2,5 години. Через зайнятість суддів, присутніх на засіданні в інших справах, головуючий суддя у справі Сергій Кунцьо призначив продовження розгляду на 16 квітня цього року. Вдова загиблого Віталія Ващенка Наталія прокоментувала сьогоднішнє засідання. Я вважаю, що всі докази є гарно обґрунтованими і підтвердженими несуть підтверджену доказову базу в даній справі. Коментувати засідання адвокати обвинувачених, прокурор та захисник Наталії Ващенко на камеру не захотіли. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини.